Всім привіт! Ви на каналі Trophy RC. І сьогодні огляд на Traxxas TRX4 Defender. Точніше огляд тільки на його корку, на його корпус, на верхню частину, на жовту частину, кому не ясно, уточнюю. Тому що цей шматок жовтого лексану дійсно заслуговує на цілий випуск. Тому сідайте удобніше, беріть щось похрумкати, ставте лайк, а ми не будемо втрачати ні хвилини. Погнали! Я заздалегідь вибачаюсь за свою українську мову, тому що знімав дуже швидко. Треба було все встигнути. Тому підтримайте мене лайком і погнали! І хотів би почати саме з багажнику. Це звичайний пластиковий багажник. Зроблений він з двох однакових багажників, просто разом спаяних. Ось тут затягнуті кембрики. Це термоосадочна трубка. Хто не зрозумів. Це задня частина одного, це передня частина іншого. І закріплені 8 гвинтами. Тут 2, тут 2, тут 2. Це стандартні. І тут 2, це нестандартні. Зараз покажу, як я їх закріпив. Нічого складного тут немає. По-моєму, це саме просте рішення з тих, що я хотів зробити. Я хотів зробити і металевий. Но металевий, навіть якщо робити мідними трубками, це теж вага, а пластик, по-моєму, це дуже правильне рішення. Зараз покажу, як зроблені передні гвинти. Навіть не знаю, як це ближче показати. Ось так, мабуть. Це звичайний гвинт на 3. Він вкручений в ось цю балку і в крайню ось цю. Просто кріпиться на різьбі, на ній же тримається. Це все жорстко. Зараз покажу збоку. Просто закручен тут сантиметри 2, мабуть. Ну, дивіться, щоб був рівний просто дах і все. Дуже сюди багато влазить всякого шмурдяку. Хочу зробити сюди руфтоп. Один руфтоп зробив під замовлення, якщо він тут під рукою. Так. Щось полетіло. Ось такий руфтопчик. По-моєму, не дурно виглядає. Такий лже руфтоп. Ось так все це діло кріпиться на 2 ремені. По-моєму, дуже супер. І так, понеслась далі. Почну з того, що окрашен цей кузов зовні. Як на мене, виглядає він набагато рівнів вище, ніж звичайний лексановий кузов, який викрашений ізнутрі. Він не виглядає як іграшка, він не блищить на сонці, як отой лексан, який зовні не окрашений, а окрашений знутрі. І виглядає на мільйон, як на мене. Так, це ще не хардбоді, але це максимум, що можна витягнути з лексану. Тут в мене не зовсім рівні дверцята я зробив, намалював. Ось бачите, тут такі штуки, от кривенькі такі. Ну, просто намалював. Це фломік, звичайний маркер. До речі, ось цей маркер це звичайний перманентний маркер. І зверху я потім все це красив лаком. Я дуже стримався, що маркер під лаком розтечеться. Але ні, все супер, як бачите, можете красити, не боятись нічого. Так, йдемо далі. Трошки зміню ракурс і поясню, в чому мінус такої окраски. Лексан є лексан. І коли ви красите зовні, ось ці всі місця, особливо ось позаду, там, де камені, там, де пластиковий бампер гуляє, щось туди, якийсь камушек попадає між порогом і лексаном, і все це облуплює. Тому завжди цей кузов щось підфарбовую, щось з ним роблю. Особливо підфарбовую завжди тут і з іншого боку. Це
такі бойові місця, які завжди потребують за собою догляду. Кожні 2-3 покатухи я це підфарбовую. Ось це мінус окраски зовні, но це того коштує. Так, це того коштує, тому що вигляд цього кузова, хто його бачить, всім подобається і всі хочуть так зробити, но не кожен так вміє. Я це розумію. І де я теж стримався, ну просто взяв і покрасив. Якщо хочете, щоб я більш детально розповів про те, як я його красив, пишіть це в коментарях. Якщо буде багато коментарів з цього приводу, я запишу відео обов'язково. Так, далі. Всі наліпки, що ви тут бачите, це я роблю сам. Кому цікаво, пишіть мені в директ інстаграму. Так, ведерко це, мабуть, 4-те чи 5-те ведерко. Ні, не 4-те. А може і 4-те. Це, мабуть, 4-те ведерко в моєму житті. Ну, це вже я зробив сам, тому що я не витримав втрати 3 попередніх. І ще раз купувати, я просто задобався їх купувати і по приколу зробив сам, спаяв. Це колісні опори, це 3D принт, кріплення для цього всього діла я робив сам. Ці ремені, ці крепежі, це метал. Не пам'ятаю вже який метал. Драбинка тут Алік. Я хочу її поміняти на більш деталізовану. Зроблю сам, спаяю сам. Тому що все, що на Аліку, мені не дуже подобається. Виглядає нічого, але хочеться більш деталізованого. Зараз покажу, як я зробив сантраки. Бистренько відкрутимо. Отак от швидко ми відкрутили. Знімаємо. Як бачите, це 2 звичайні гвинти. Тут пластикові такі шайбочки. І просто надівається і барашками закручується. Нічого складного тут нема. Ну, виглядає супер. Ось так швидко ми його встановили. Насправді це не дуже зручно. Це більш для виду. 2 рази я їх відкручував. На цьому все закінчилося. Далі там, де треба, це все лебідочка. Тут така канаточка в мене помаранчева. Ось так я її кембриками зробив. Ну, прикольно виглядає. Просто для антуражу. Так, це 3D принт, це 3D принт. Ось тут теж я на барашку так зробив. І тут металеву горловину я дороблював сам. Тобто дуже маленька вона була і так не роздруковується. Тому я тут металом зробив горловинку трошки, подшаманив, зістарив. Далі відео я зроблю, щоб воно вмикалось, покажу, як вмикається. Це теж 3D принт, а скло я робив з лексану. Кусочок лексану у мене є. Я його туди вклеїв звичайним суперклеєм. Тримається, все супер. І підвів туди діод. Номер працює. Номер не мій, одразу кажу, і буду його міняти на приватні іменні. Будуть тут трофі RC. Так, ось тут одразу я відкрутив цей хаджек. Цей хаджек це RC4WD. Він в мене на другий раз зламався, він не працює. От, ну, я його і купляв для антуражу, щоб смотрелось, як кажуть, щоб виглядало. Тому відпрацьовує він свої кошти наш на бігом. Смотриться він дійсно круто. Підставку під нього я робив сам, це якийсь метал, теж я не пам'ятаю, якась жесть. Просто покрасив в чорний матовий колір. Це захист фар, це Алік. Це теж Алік. Ну, мені не сподобалось, як воно виглядає, коли воно повністю приплюснуте до лексану. І я зробив такі проставочки. Ось такі проставочки. Це, по-моєму, я взяв звичайну шарикову ручку і з пасти зробив такі проставки. Теж
підкрасив чорний колір. По-моєму, виглядає дуже бомбезно. Ну, не приплюснути до цього кузова, це. Так, далі. Це Алік, це я тут вже намудрив. Це теж Алік. Покрасив колір кузова, кришечку залишив чорною. Ось ці болтики підмалював. Ну, щоб було так, теж антуражно. Тут нічого цікавого. Ще тут є дзеркальця. Дзеркальця в мене теж з Аліку. Стоїть 3 копійки. Передок. Попередку в мене ось ці штуки, лопата і кірка. Це мені робив хлопчина на замовлення. Але всі тримачі до нього я робив сам. Крім цього, це він теж мені зробив, за що йому окремий дяк. Це Алік. Так, це. Ні, це я купував в когось. І тут, і задня надпис там Land Rover зверху. Теж це я купляв тут в Україні. Хтось продавав, я купив. Ці штуки це теж Алік. А двірнички я робив сам. Тут міліметрова така резиночка. І це якась жесть, я вже не пам'ятаю. З якоїсь банки, по-моєму, робив. Ось воно тут трошки поржавіло. Ну, виглядає нічого. Просто було цікаво не замовити, а самому зробити. По-моєму, вийшло дуже гарно. Вже рік катаються вони. Горя я не знаю. Так. Отут захист фар. Це я купував, це повний хендмейд. Це хтось робив, і я купив, до речі, не дуже, по-моєму, зовсім копійки щось я заплатив. Може 4-6 баксів. По-моєму, це зовсім ні про що для хендмейду. Решітка тут стандартна, фендера теж стандартні. Про це все поговоримо в іншому випуску. Ще поговоримо про люстру. Це мені хтось подарував, не пам'ятаю хто. Відпрацьовує свої кошти, якщо ви купите навіть за кошти. Це плюс 1100% до вашого вигляду. Люстра. Люстра тут, звичайно, made in China, чисто случайно. Була в мене оригінал, але мені оригінал не зайшов, тому що там 2 ряди діодів і світить вона не так ярко, як ця. Якщо вам вночі потрібна люстра, краще Китаю. Просто топчик. Рекомендую брати Китай і не заморочуватись з професійним там освітленням від Traxxas. Він не такий вже і професійний. А ось фари в мене траксасовські. Просто купив їх БУ і вони вже водостійкі, їх хтось герметив. Так, а ось саме внутрі. Тут багато дуже проводів. Це все освітлення. Освітлення фар в мене це все оригінал. Не оригінал, тільки люстра і підсвітка номера. Все інше. Ось тут я закріпив під балкою, над балкою, точніше, сам блочок від світла. Дуже він там зручно кріпиться і не треба його кріпити на кузов, щоб потім від'єднувати провода. Провода всього в мене йде 4. Один на люстру, інший на підсвітку коліс, на основне світло і на підсвітку номера. Це 4 штучки. Якщо нічого не забув, вроді би все. Тут в мене все прокладено армоскотчем. Трішки жорсткіше кузов, менше ламається, якщо ви там серйозно десь полетіли, він вас врятує. Трішки він важчий, але не набагато. Тому топчик. Ось так заходить підсвітка номера. Ось вона. Я його, по-моєму, чимось кріпив, але вже не пам'ятаю. По-моєму, там просто загнуто і все. І так, трошки приглушив світло. І зараз покажу, як у мене працює освітлення в автомобілі.
це дальній. Ну, тобто основне світло, підсвітка арок і підсвітка заднього номера. Це все працює від одного каналу. А, і задні стопачки, це теж все від одного каналу. Тому ось так це все виглядає. Підсвітка коліс. Підсвітка коліс дуже ярка, це теж, по-моєму, оригінал. Так, і ось так світить у нас люстра. Дуже яскраво. Зараз вімкну все світло. Скрипучий стул. Ось так вам посвічу. Щоб ви зрозуміли, ось так світять фари. Ніяк. Просто для габаритів, так сказати. І так світить люстра. От люстра дійсно... О, блін, щось вона в мене глючить. Ну там в з'єднанні треба подивитись. Ну, якось так вийшов перший випуск. Кому сподобалось, ставте лайки. Хто що хоче дізнатися більш детально, пишіть це в коментарях. Підписуйтесь на канал. Велике дякую за перегляд. Всім мирного неба. До зустрічі!